Телеканал КРТ представляє. Новий теракт у центрі столиці. О півдні громадянин Узбекистану Сугроб Карімов захопив відділення банку. Чоловік дозволив усім співробітникам покинути приміщення. За власним бажанням залишилася лише керівниця відділення. Терорист вимагав виступу по телебаченню. Карімов стверджував, що в рюкзаку має вибухівку, а у разі його ліквідації здетонує бомба. Чоловік тросом з'єднав ногу з рюкзаком, і представники ЗМІ зайшли в банк, встигли поставити туристу кілька запитань, і вже потім він представився Святим Духом, сказав, що вводить військовий стан, наказує арештувати усіх президентів, усіх політиків, усіх зрадників на усій планеті Земля. Тобто спілкування, зрозуміло, було недовгим, чоловіка затримали спецпризначенці. Сьогодні поліцейським, котрі ліквідували полтавського терориста, очільник МВС Арсен Аваков вручив нагородну зброю. Він подякував спецпризначенцям за ефективну роботу та службу. Нагадаю, поліція 8 днів шукала полтавчанина Романа Скрипника, який 23 липня викрав авто і при спробі поліцейськими затримати хлопця захопив заручники поліцейського. Згодом Скрипник втік в поле. Вночі 1 серпня біля селища Опішня Полтавської області в одному з нежилих будинків капітан поліції виявив злочинця. Скрипник, натомість погрожуючи гранатою, взяв його в заручники, і вже на вулиці злочинця ліквідували співробітники корду через влучний постріл. Заручник за 3 секунди встиг відскочити, далі вибухнула граната, котра розірвала Скрипника. І, пане Євгене, на вашу думку, під таким кутом хотів би задати питання, якби, скажімо, була зброя не тільки у спецпризначенців, чи так, якби нагородну зброю Авакова роздавав не тільки депутатам, а якби дозволили адекватним, психічно урівноважним людям короткоствольну нарізну зброю, чи поводилися би так зухвало ймовірні терористи або ці люди, яких зараз з психлікарні відпустили додому в зв'язку з відсутністю фінансування так званої реформою Супрун, і вони просто стали в чергу на от такі теракти. І, напевно, я постукаю по дерев'яному, але, напевно, чи не щодня ми будемо спостерігати цей терористопад. Ну, для начала хочу отметить, що, смотрите, сьогодні займалась террористам, те, кому и положено это заниматься, СБУ. Первый раз допустили их. Да, СБУ, спецподразделение «Альфа». Они сработали эффективно, профессионально, захватили его, взяли без жертв. Все в порядке, слава богу, закончили. Да? В предыдущие разы, когда появлялся Аваков и светился везде перед камерами, ну, МВД демонстрировал, скажем так, не очень результативную работу в результате. Было много пиара, а в случае с Луцком пришлось Зеленскому вмешиваться. В случае с Полтавой этот террориста неделю потом искали. 5000 людей. Да, началось все вообще с того, что, если вы вспомните, я считаю, да, Аваков с террористами, которые минировали или якобы минировали да, мост на метро, тоже приезжал, там, пиарился, брал на поруки и так далее. То есть это запущено было, вся вот эта цепочка терактов во многом в результате жажды Авакова попиариться, привлечения к этому внимания, и в результате многие из не совсем психически больных, здоровых людей, да, решили тоже, захотели славы, захотели внимания СМИ, захотели, чтобы их тоже потом, наверное, взяли на поруки и сказали понять и простить, и пошла цепочка. То есть этим должно заниматься те, кому положено. СБУ, сегодня не было пиара, сегодня не было никаких там шумовых эффектов, СБУ сработало четко, как и должно работать. То есть СБУ должно заниматься, Альфа должна заниматься террористами, а Аваков пусть лучше займется налаживанием работы участковых инспекторов, которые зевают вот таких вот психически неуравновешенных людей, которые не проводят профилактическую работу среди там бывших судимых, как этот луцкий поезде, террорист, да, там дважды, или который вот этот в поезде и так далее. То есть МВД должно вот по таким потенциальным бытовым террористам, потому что организованные там террористы, ясно, это СБУ. Но по этим вот бытовым, так называемым, террористам, людей, склонных к риску, по ним должна работать милиция, да, полиция, участковые инспекторы. И каждый должен заниматься своим делом, а не пытаться пиариться. И в результате, ну, мы видим то, что видим.